Площа об'єм і довжина. Тобто, за сторони трикутника, а. квадрата, градуси кута. кута. Спочатку греки виміряли землю. землю. Тепер без неї ну ні ну ніяк. ну ніяк. Хапайте олівця, будемо креслити, Це гео, гео, геометрія. Вітаю на уроці геометрії 7 класу. Мене звати Владислав Кононенко. Темою сьогоднішнього року будуть висота, медіана та бісектриса трикутника. Давайте згадаємо, що це таке. Медіаною називають відрізок, проведений з вершини трикутника до середини протилежної сторони. Бісектриса, відрізок, проведений з вершини, який ділить кут при вершині навпіл. Висота це перпендикуляр, опущений з вершини на пряму, що містить протилежну сторону. Тож перейдемо до розв'язування задач. І перша задача на сьогодні. На продовженні основи BC рівноведреного трикутника ABC за точку B позначено точку М. Таку, що кут МБА дорівнює 128 градусів. Знайдіть кут між бісектрисою кута АЦБ та бічною стороною АЦ. Трикутник А Продовження сторони ВС за точку B. Позначимо точку М. Таку, що кут МБА дорівнюватиме 128 градусів. Потрібно знайти кут між бісектрисою кута АЦБ. Проводимо бісектрису СЛ. Та бічною стороною АЦ. Отже, потрібно знайти кут АЦЛ. Запишемо коротку умову. Кут МБА дорівнює 128 градусів. С Бісектриса. І потрібно знайти кут АЦЛ. Перейдемо до розв'язання. Кут АБМ є суміжним з кутом АБЦ. Тоді, за властивістю суміжних кутів, кут АБЦ дорівнюватиме 180 градусів мінус 128. І дорівнюватиме відповідно 52 градуси. Як суміжний з кутом АБМ. Тож, задаємо, що трикутник АБЦ є рівнобедреним. І оскільки БЦ є основою, отже, у нас. АВ дорівнює АС, За властивістю рівнобедреного трикутника, кути при основі будуть рівними. Отже, кут АВС дорівнюватиме куту АЦБ. Знаючи дану рівність та знаючи означення бісектриси, ми знаємо, що кут АЦЛ дорівнює половинці кута АЦБ. Отже, кут АЦЛ. Дорівнює кут АЦБ поділений навпіл. А отже, дорівнює 52 градуси поділити на 2 і дорівнює 26 градусів. Отримали відповідь. Переходимо до наступної задачі. Наступна задача. Медіана БД трикутника АБЦ розбиває його на два трикутники, периметри яких дорівнюють 32 і 36 см. Знайдіть периметр трикутника АВС, якщо БД дорівнює 10 см. Тож, маємо трикутник АВС. Проведемо медіану БД. І отримали два трикутники, периметри яких будуть 32 та 36 см. Тож, нехай периметр трикутника. ABD дорівнює 32 см, а периметр трикутника БДЦ дорівнює 36 см. Потрібно знайти периметр трикутника ABC. Периметр трикутника ABC є невідомим, якщо БД дорівнює 10 см. І БД є медіаною. Переходимо до розв'язання даної задачі. Отже, периметр трикутника це сума у усіх сторін трикутника. Якщо ми розглянемо трикутник АБД, то одна зі сторін трикутника БД дорівнює 10. Знаючи периметр та сторону БД, ми можемо знайти суму сторін АБ та АД. Отже, АБ плюс АД дорівнюватиме 32. Мінус 10. І дорівнюватиме 22 сантиметри. Аналогічним чином, знаючи периметр трикутника BDC 36 сантиметрів, ми можемо відняти сторону BD та отримати суму сторін BC та DC. Отже, BC та CD дорівнюватиме 36 мінус 10 та дорівнюватиме. 26 сантиметрів периметр трикутника АВС – це сума сторін АВ, ВС та АС. Де сторона АС розбивається на такі дві частинки, як АД та ДС. Отже, периметр трикутника АВС дорівнює АВ плюс ВС і плюс дві частинки, які складають сторону АС. Тобто АД та ДС. Ми бачимо, що сума AB і АД дорівнює 22 см. Сума БЦ і ЦД дорівнює 26 см. Можемо підставити їх у даний вираз і отримати нашу відповідь. 48 см. Можемо зауважити також, що ми могли просто додати периметри наших трикутників, на які розбиває медіана. І у них. Окрім суми всіх сторін трикутника АБЦ була б двічі врахована сторона БД, яку ми могли б відняти. І ми б отримали таку саму відповідь. Тож, переходимо до наступної задачі. Наступна задача. Кут між бісектрисою і висотою, проведеними з вершини С трикутника АБЦ, дорівнює 15 градусів. Знайдіть кути трикутника АБЦ, якщо кут С дорівнює 60 градусів. Тож, маємо трикутник. АБЦ, проведемо з вершини С висоту та бісектрису. Нехай висота буде СХ і бісектриса СЛ. Кут С дорівнює 60 градусів. Кут між бісектрисою та висотою, тобто кут HЦL, дорівнює 15 градусів. СЛ є бісектрисою. І CH – висота. Потрібно знайти кути трикутника ABC. власний кут А. Невідомий та кут Б. Перейдемо до розв'язання. Спочатку розглянемо трикутник HCL. Оскільки CH є висотою, а це означає, що CH буде перпендикулярним до AB. А отже, кут CHA дорівнюватиме 90 градусів. І у трикутнику CHL за сумою кутів трикутника ми можемо знайти, що кут CLH дорівнюватиме 90-15. Отже, у трикутнику CHL. Кут CLH дорівнюватиме 90 мінус 15, оскільки сума гострих кутів у прямокутному трикутнику дорівнює 90. Отже, дорівнює 75 градусів. За умовою нам відомо, що кут С трикутника ABC дорівнює 60 градусів. Оскільки СЛ є бісектрисою, то Кути БЦЛ та ЛЦА дорівнюватимуть обидва по 30 градусів. Отже, кут ВCL дорівнює куту ЛЦА та дорівнює 30 градусів. Тож, тепер розглянемо трикутник ВЦЛ. В ньому нам відомо два кути. Власне, кут БЦЛ 30 градусів та кут С 75 градусів. За сумою кутів трикутника можемо знайти кут B, який дорівнюватиме 180, мінус 30 та мінус 75. Отже, 180 мінус 105 дорівнюватиме 75 градусів. За ознакою рівнобедреного трикутника, трикутник БЦЛ є рівнобедреним. Тож, у трикутнику CLA можемо використати властивість зовнішнього кута. Оскільки кут CLB є зовнішнім і він дорівнює 75 градусів, то зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, які не є суміжними з даним зовнішнім кутом. Отже, сума кута LCA Та кута Ла має дорівнювати 75 градусів. Оскільки один з кутів дорівнює 30, другий, відповідно, дорівнюватиме 45. Отже, відповіддю до нашої задачі будуть кути. Кут а – 45 градусів та кут Б 75 градусів. Переходимо до наступного завдання. Наступна задача. Висоти АД і БК рівнобедреного трикутника АВС АВ дорівнює ВС Притинається в точці H. Кут АБ дорівнює 128 градусів. Знайдіть кути трикутника АВС. Тож рівнобедрений трикутник АВС. АВ дорівнює ВС. Висоти АД. Та БК. Перетинається у точці H. Кут Аж дорівнює 128 градусів. Потрібно знайти кути трикутника Аба, АД та БК висоти? Кут BHA — 128 градусів. І трикутник рівнобедрений, Отже, AB дорівнює BC. Потрібно знайти кут А, кут С і кут Б у трикутника ABC. Перейдемо до розв'язання даної задачі. Кут AHK є суміжним з кутом AHB. Отже, ми можемо його знайти за властивістю суміжних кутів. Кут Кушк, який, до речі, дорівнює куту BHD. Як вертикальні, дорівнює 180 мінус 128 градусів, та дорівнює 52 градуси. У трикутнику АHK. Ми можемо знайти кут. H -A -K, за сумою гострих кутів прямокутного трикутника. Отже, кут HAK дорівнюватиме 90 градусів мінус 52 градуси. Та дорівнюватиме, відповідно, 38 градусів. І аналогічно тепер розглядаючи трикутник ADC, який також є прямокутним, оскільки АД є висотою. То за сумою гострих кутів прямокутного трикутника отримаємо, що кут С дорівнюватиме 90-38 або ж знов-таки 52 градуси. За властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі будуть рівними. Отже, кут С дорівнює куту А та дорівнює 52 градуси. І за сумою кутів трикутника можемо знайти кут при вершині. Який дорівнюватиме 180 мінус 52 та да, мінус 52. 180 градусів мінус 104 градуси дорівнюватиме 76 градусів. Також хочу зазначити, що знайти кут при вершині можна було б і іншим способом. Для прикладу, у трикутнику HDB ми знаходили кут 52 градуси, могли б знайти кут КБЦ. Який дорівнює 38 градусів. І за властивістю рівнобедреного трикутника, оскільки БК є і медіаною, і висотою і бісектрисою, то тоді кут Б дорівнює вдвічі збільшити кут КБЦ дорівнює 38 на 2 або ж 76. Ще одне зауваження з приводу цієї задачі. У розглянутому нами випадку. Висоти перетинається всередині нашого трикутника, або ж це те ж саме, що трикутник є гострокутним. Але якщо наш рівнобедрений трикутник є, для прикладу тупокутним, і тоді висота з вершинки А буде проводитись не безпосередньо до сторони БЦ, а до продовження сторони БЦ, давайте розглянемо цей випадок. Тож, давайте подивимо. Трикутник АВС, в якому АВ дорівнює ВС, проведені висоти БК та висота АД. Точка перетину наших висот буде точкою Аж. І за умовою кут AHB має дорівнювати 128 градусів. Як ми бачимо, трикутник АНК є прямокутним. І кут А H, K, або ж кут АБ є кутом даного трикутника. Вочевіть, він не може бути тупим, оскільки прямокутний трикутник містить в собі лише один прямий кут та два гострих. Тому даний випадок не має розв'язку. Переходимо до наступної задачі. Чи існує трикутник, у якому одна бісектриса ділить другу бісектрису навпіл? Нехай є трикутник АВС та проведемо бісектриси кутів А та С. Бісектриса з кута А буде АД. Та з кута С буде СЛ. Отже, АД та CL — бісектриси, Що позначає, що вони ділять день кути навпіл. І запитання: чи може одна з бісектрис ділити другу навпіл? Нехай бісектриси перетинаються в точці О та припустимо, що АО дорівнює ОД. Отже, у трикутнику. АДЦ виходить, що відрізок С О є бісектрисою і медіаною даного трикутника. Отже, трикутник АДЦ є рівнобедреним За ознакою рівнобедрених трикутників, оскільки СО бісектриса і Медіана. Отже, тоді за властивістю рівнобедреного трикутника. Він має два рівні кути при основі. Отже, кут ДАС дорівнюватиме куту АДС. Для прямих АВ, БЦ та АД, яка є січною даних двох прямих, кути БАД та АДС є різносторонніми. Як ми бачимо з умови нашої задачі та нашого припущення, виходить, що кути Б, та АДЦ є рівними. Отже, за ознакою паралельних прямих ми маємо отримати, що пряма АБ має бути паралельна прямій БЦ. Але оскільки за умовою АБ та БЦ є сторонами нашого трикутника, то отримали протиріччя, оскільки вони не можуть бути паралельними. Вони мають точку перетину точку Б. Отже, наше припущення було хибним. І відповіддю до даної задачі є ні. Такого трикутника не існує, у якому одна бісектриса ділила навпіл іншу. Переходимо до наступної задачі. Наступна задача: знайдіть кути трикутника АВС, якщо бісектриса кута Б розбиває його на два рівнобедрених трикутника: трикутник АВС… Бісектриса кута Б розбиває наш трикутник на два рівнобедрених. Нехай бісектриса буде БЛ. Дано БЛ, бісектриса, трикутник АБЛ та трикутник БЛЦ. Тож. Які у нас можуть бути варіанти рівнобедрених трикутників? Маємо три принципово різні варіанти. Отже, може бути, що АВ дорівнює БЛ дорівнює БЦ. Отже, трикутник ABL має дві бічні сторони АВБЛ, і трикутник ЛБЦ також має дві бічні сторони LB і БЦ. Якщо всі три дані відрізки будуть рівними, то тоді ми отримаємо коло. З радіусом, який дорівнює кожному з цих відрізків, та три точки, які мають належати даному колу. Але ми бачимо, що дані три точки належать нашій прямій АЦ, що є неможливим. Отже, даний варіант о, не існує. Переходимо до наступного варіанту. Наступний варіант, який ми розглядатимемо, BL дорівнює АЛ та дорівнює LC. Отже, АЛ дорівнює БЛ і дорівнює ЛЦ. У даному випадку отримаємо рівні кути АБЛ та БАЛ. Згадаємо, що БЛ є бісектрисою, тому кут ЛБЦ дорівнює так само куту АБЛ. І, відповідно, оскільки трикутник BLC є також рівнобедреним з бічними сторонами BL та LC, то за властивістю рівнобедреного трикутника, кут БЦЛ, також дорівнюватиме куту ЛБЦ. Давайте позначимо один з цих чотирьох кутів, наприклад, кут А, за Х. Тоді, за сумою кутів трикутника, отримаємо таке рівняння. Х плюс кут B2х плюс х дорівнюватиме 180 градусів. Розв'язуючи дане рівняння, отримаємо, що 4х дорівнює 180, а отже x дорівнює 45 градусів. Отримали прямокутний трикутник рівнобедрений, в якому БЛ є бісектрисою і медіаною, а за властивістю прямокутного трикутника. Медіана дорівнює половині гіпотенузи. Але це не, ще не всі варіанти у даній задачі. Тож, наступний варіант такий. Трикутник залишається той самий бісектриса БЛ, та нехай у трикутнику АБЛ будуть рівними БЛ та АЛ, а у трикутнику. Л будуть рівними BC та LC. Тож, за властивістю рівнобедреного трикутника, отримуємо, що кут BLC ЛЦ має дорівнюватиме куту CBL. Як ми бачимо, для прямих AC та AB і січної LB Отримали, що різносторонні кути БЛЦ та АБЛ будуть рівними. За ознакою паралельних прямих, прямі АБ та АЦ мають бути паралельні, що суперечить умові задачі, оскільки АБ та АЦ є сторонами трикутника. Тож даний випадок також є неможливим. А я вже чую дзвоник, а це означає, що пора завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!